Ракетами С-300 росіяни знову обстрілювали місто. Влучили в головний корпус Чорноморського національного університету. В Миколаїв приїхав міністр культури. Вознесенськ відновлює зруйновані обстрілами будівлі та все одно готується до можливого наступу росіян. Болить серце, болить душа. Але наука вічна, ми будемо продовжувати працювати. Приміщення відбудуємо, головне, щоб люди не страждали, а наші студенти, абітурієнти мали де навчатися. Тут забрали якісь речі свої? Переносимо, так, забираємо речі. Що вціліло, те будемо рятувати. Студенти та викладачі Національного університету імені Петра Могили від самого ранку розгрібають завали, прибирають та розчищають кабінети. Працівники закладу виносять вціліле обладнання та наукові матеріали. Враження, м'яко кажучи, неприємні, якщо не сказати, грубіше. Чого прийшов? Бо подумав, що якщо тут треба щось допомогти, то а сенс сидіти вдома, тим паче, якщо я хочу продовжувати тут працювати, напевно, треба трошки тут допомогти і розгребсти все це. Я провідний фахівець в деканаті був з вчорашнього дня. Зараз буду уточняти, що треба, можливо, там щось перенести, можливо, щось розчистити. Одна з російських ракет С-300 влучила біля головного корпусу, зруйнувавши стіну. Друга впала на подвір'я, розповідає ректор університету Леонід Клименко. Внаслідок вибухової хвилі повилітали вікна в комп'ютерних класах, пошкоджені вестибюль, парадний вхід, двері та стеля. Сучасне обладнання та комп'ютери не постраждали. Їх вчасно вивезли до одного з університетів Києва. До нас прилетіло дві ракети. По уламках роблять висновок, що це С-300. С-300. Одна ракета попала ось за мною. Ви бачите, в цьому місці знаходився дуже такий великий, красивий, обліцований червоним гранітом пандус для підйому людей з особливими можливостями. Друга ракета вдарила на майданчик, де завжди проходить посвячення студентів. Потрапила в ту чинару, під якою відбувалися свята. Зрозуміло, що читальна зала наша велика, всі вікна повилітали, спортивна зала, вікна приміщень, допоміжних приміщень актової зали теж всі вилетіли. Перший корпус, це наш адміністративний, дуже сильно постраждав. Від обстрілів постраждали і приватні будинки навпроти університету. В більшості пошкоджена покрівля, вилетіли вікна та двері. Не були вдома, отець був вдома. І які пошкодження в будинку, як все? Криша провалилась, балки лопнули, всі окна в домі розрушені. В гаражі лопнули стіни і лопнули всі балки в гаражі. Криша провалилась в гараж, машина в гаражі. В момент вибуху в будинку був Віктор. Внаслідок вибухової хвилі та уламків чоловік отримав незначні поранення. Примерно по третій ночі вибух, піднявся з кроваті і побіжав в підвал прятатися. І посереді не добіжав, появився вистріл і взривна волна мене трошки завалила. А можете показати, які у вас пошкодження? Таке слабе. По мілочі. Пошкоджено 27 житлових будинків. У них загалом вилетіло 154 вікна. Влучання російських ракет були і в інших районах міста. Постраждалих та загиблих немає. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Близько другої ночі в Миколаєві пролунали потужні вибухи. Ми нарахували їх 6. На даний момент ми знаємо про те, що 2 з цих вибухів пролунали ось тут біля будівлі Національного університету імені Петра Могили. Ще 2 в Корабельному районі і ще 2 в центрі міста. На щастя, ніхто не постраждав. Є поранені, легкі поранення у людей, але всі живі. Під обстріли потрапило й приватне підприємство в іншому районі міста. Ударною хвилею та уламками пошкоджень зазнали 5 приватних будинків, повідомив мер міста Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. В Миколаєві через постійні обстріли окупаційними військами комунальники вимушені відволікатись від своїх поточних робіт для усунення наслідків ракетних та артилерійських ударів.
Для працівників міського підприємства «Луавтодоріг» в пріоритеті забезпечення проїзду автошляхами міста. З асфальтного покриття вручну та за допомогою техніки прибирають вантажі та вивозять бите скло, уламки металу, стін, бетону та інших елементів, які розлітаються після вибухів. Так, буває, що ми з деяких напрямків перебираємо бригади, переключаємо на напрямки, коли треба швидко та оперативно ліквідувати. Зараз «Луавтодоріг» в кількості 12 людей та 3 одиниці техніки наводить лад на території біля взривів. Дорога вже за 15 хвилин буде відкрита для транспорту, і ми будемо переходити на очищення тротуарів. Залізо, скло, уламки бетону – все це загружається трактором-погрузчиком та вручну робітниками підприємства трактор, який погружає все це до самосвалу, і все це буде вивозитися на сміттєзвалище. Місто буде чистим. Евакуація музейних фондів за потреби, відновлення зруйнованої культурної спадщини, продовження проєктів, розпочатих до війни та підтримка галузі культури у прифронтовому Миколаєві. Про це говорили сьогодні під час візиту в область міністра культури України Олександра Ткаченка. Я був у Харкові, був в Запоріжжі і розумію, що потреби в сфері культури в прифронтових містах досить суттєво відрізняються від потреб міст, які знаходяться в більш-менш безпечній території. Тому наше завдання – налагодити більш тісний контакт з закладами культури, для того, щоб розуміти і їхні потреби, і реагувати на виклики, які перед закладами є. Те, що я встиг побачити в Миколаєві, мене сильно тішить, тому що люди працюють, це круто, класно. Вони зберігають бойовий культурний настрій, оскільки у нас є культурний фронт. Це важливо, щоб в Миколаєві життя культурне продовжувалося. Є проблеми безпеки, пов'язані зі збереженням культурної спадщини. Там кілька складових в цій історії існують. А стосовно закладів культури, які театрів і все інше, будемо допомагати можливостями і проводити гастролі, і продовжувати, що важливо, їхню діяльність. Це дві такі головні сфери. Третя – медійна, теж є ідея, яким чином можна було б допомогти, в тому числі, доносити інформацію до окупованих територій. Так що ці три складові будемо відпрацьовувати. Міністром давно він постійно основі щодо питань, які турбують Миколаїв в культурній та інформаційній сфері. Розуміємо всі проблеми, розуміємо те, що розпочали до війни і що потрібно змінювати та посилювати. Приємно було бачити наслідки початку роботи з реставрацією. Так. З цим питанням ми їх просто обновили. Ми готуємося до нашої майбутньої перемоги, щоб не чекати, не розкачуватися після нашої перемоги, щоб ми відразу включилися в роботу і якнайшвидше відновили нашу культурну спадщину, яка у нас є тут в Миколаєві. Протягом минулої доби під обстріли потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Вибухи зафіксовані у Первомайській, Куцурубській, Галицинівській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зафіксовані пошкодження житлових будинків та сільськогосподарських будівель. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 307 цивільних, поранених через обстріли. Ще 57 людей отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби на території Миколаївської області зареєстровано 6 пожеж. Одна з них сталася в Миколаєві через обстріли з боку військ Російської Федерації. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Вночі 17 серпня після обстрілу Миколаєва на спецлінію сповістили про пожежу. Загорілися 2 автомобілі на вулиці Маячні. У легковиків влучили уламки російських боєприпасів. Рятувальники загасили займання на площі 5 квадратних метрів. Інші пожежі, що сталися в області, не пов'язані з бойовими діями. Обстановка в нашій операційній зоні складна, має тенденцію до напруження, але контролюється силами оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони в тактиці контрбатарейної боротьби та із застосуванням авіації. Миколаїв ворожі війська знов обстріляли зенітно-ракетними системами С-300. Пошкоджені житлові будинки та будівлі закладу освіти, промислову інфраструктуру міста. Інформація про постраждалих уточнюється. Втрати російських військ станом на 17 серпня. Особовий склад – близько 44 тисяч 100 осіб.
танки – 1886 одиниць, бойові броньовані машини – 4162 одиниці, 993 артилерійські системи, 263 реактивні системи залпового вогню, 136 засобів протиповітряної оборони, 233 літаки, 792 безпілотних літальних апарати, 196 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3054 одиниці, спеціальна техніка – 93 одиниці, 15 кораблів та катерів, збито 190 крилатих ракет. Слава ЗСУ! У Вознесенську продовжують відновлювати інфраструктуру, комунальні та житлові об'єкти, зруйновані російськими військами у березні 2022 року. Крім того, тут продовжують готуватись до ймовірного повторного наступу окупаційних військ. 2-3 березня ж всі знаємо, з цієї сторони були постріли здійснені і, відповідно, дитячий садочок обстрілювали. З цієї сторони нам долетіли залишки. Усі вікна, все вибиті, це все вибите. Все було пряме втручання. Ну, оцього куска всього не було. Влучанням снаряду під час російського наступу на місто пошкоджено будівлю міського басейну. Протягом року секції цього спортивного комплексу відвідувало до 13 тисяч людей. Вибиті шибки, зруйнована частина будівлі, силами працівників комунальної організації частину пошкоджень відновлено та роботи тривають. Драбина була геть по-іншому так зроблена. Ну, от все, що усе було, такий у нас був тут на металопрофілі був забор. Все це все пошкоджено. Оцього угла всього не було. Це ми все відновили. До нас звернулись з пропозицією допомогти громадська організація «Одеса, як вона є». Вони приїжджали, до нас приїжджали волонтери, до нас приїжджали іноземні представники, які це все бачили. І, відповідно, вони погодились нам допомогти. Під час бойових дій на території Вознесенської громади пошкоджень різного ступеню зазнали близько 300 житлових будинків. На сьогоднішній день нам допомагає програма «БУР», яка нам допомагає відновити ці будинки. Тобто зараз приїжджають такі, як правильно сказати, табір гуманітарний, який буде відпрацьовувати з нами саме ці покрівлі цих будівель. Пошкоджені, зокрема, покрівлі будівель поблизу мостів, які були підірвані Збройними силами України на початку березня. І дуже багато будинків, дахів пошкоджено. Деяким чином ми змогли відновити, відвести, скажімо, воду від цих будинків, але повністю ми їх не відновили. Зараз, завдяки програмі БУР, десь у вересні ми вже будемо починати перекривати ці кораблі. Зараз вже почали підготовку цих робіт. Найбільшими руйнуваннями під час наступу ворога міський голова Вознесенська Євгеній Величко називає підрив трьох мостів – автомобільного та двох залізничних. 17 числа буде починатися у нас вже відновлення одного з мостів в центрі міста і почалося вже проєктування мосту через річку Південний Буг. Поки що розмова не йде про автомобільний міст. Крім ремонтів та відновлювальних робіт, Вознесенськ продовжують укріплювати та готувати до ймовірного повторного наступу, про який говорять деякі військові експерти, що пов'язано із стягненням ворожих військ на південь України. Так, зокрема, Олег Жданов у коментарі одному з видань зазначив, що наступ ймовірно спробують провести на Криворізькому напрямку. Цитата. Але не у бік Кривого Рогу, а у бік Вознесенська, щоб Миколаїв опинився в оперативному оточенні, а потім уже вихід на Придністров'я. Це стратегічний задум. Все можливо, тому що дійсно ми розуміємо на сьогоднішній день, що ми є з такою стратегічною точкою, перехрестя усіх доріг. Тому це все можливо. Ми розуміємо, що сьогодні трошки змістилися ті війська з Донбасу ближче до Херсонщини, це не є секрет. Але все можливо. Ми сподіваємося, що все ж таки ми віримо в наші Збройні сили України і сподіваємося, що впевнені, що дамо відсіч. Нагадаємо, колони ворожої техніки зайшли до Вознесенська 2 березня 2022 року в ході спроби наступу на Одесу та ймовірного захоплення Південноукраїнської атомної електростанції. В той день Збройні сили України підірвали 3 мости на території громади. Станом на 11.05 ми переходимо в активну фазу. Всі підрозділи переведені в повну бойову готовність. Ми готуємося до бою. Будь ласка, зберігайте спокій і переходьте всі до бомбосховищ і Україна переможе. Противник не полишає спроб проведення наступальної операції. Після перегрупування та введення частини оперативних резервів зосередив основні зусилля на напрямку Миколаїв-Вознесенськ.
Бойові дії на території Вознесенської громади з різною інтенсивністю тривали 2 тижні. Ліквідація прориву російських військ до Вознесенська завершилась 15 березня, закривши ворогу шлях до Одеси та південноукраїнської атомної електростанції. Сьогодні тут розуміють, що від такого ворога можна очікувати чого завгодно, тому готуватись та укріплювати місто не припиняють з перших днів, говорить Євгеній Величко. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина. Це волонтер з Чорноморська на ім'я Леонід. Спочатку допомагав рідній Одещині, та вже 2-й місяць возить гуманітарну допомогу миколаївцям. Допомагає лично від себе і намагає задіювати простих чорноморців, які підключаються, починають мені довіряти. Місяць назад ми перший раз приїхали в Миколаїв, привезли продуктів в районі 15 тисяч гривень, плюс ще кое-які речі. Пройшов місяць, я провів 2-й збір. В этот раз у нас получилось собрать 25 тысяч гривен. Мы просто покупали паками, и у нас несколько точек было. Первая точка – это был интернат. Мы привезли им воды, мы привезли то, что они попросили, овощи. Вот мы уже сварили овощи, сейчас будем кормить наших жильцов. Спасибо огромное всем. Медсестра интернату Ирина каже, вдячна волонтеру. У нас контингент очень, как сказать, тяжелый. Пожилые, инвалиды, деток много. Очень благодарна Леониду, который привез нам сегодня гуманитарку. Это овощи, сладости для детей. Очень благодарны, потому что рады любой помощи. Люди каждый день хотят кушать, чем-то умываться. Проблемы у нас, как и у всех, мы переживаем за будущее, как будет все отапливаться, будут ли у нас подача газа. Леонид и надалі планує підтримувати миколаївців. Надеюсь, где-то через месяц-полтора люди опять начнут мне помогать и будем стараться не бросать наших соседей с Николаева. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.